більшість бабусь, дідусів не вміють користуватися смартфоном, просто бояться там щось зайве натиснути, бояться, що вони там все виділять. Бо у мене є дві бабусі, і якось ми разом з сім'єю їм купили подорож за кордон. Бабусі до нас приїхали, і ми розуміємо, що вони просто не зможуть з нами зв'язатися, якщо що. Насправді, це дуже актуальна проблема сьогодні. Вчимо все робити онлайн, як поповнювати рахунок мобільного телефону, як замовляти продукти з магазинів, як сплачувати комунальні платежі, навіть про чат з лікарем онлайн. Я засновниця проєкту, я створювала нам сайт. У нас є Віка, відповідальна за відео, за зйомку, за сценарій. У нас є Яся, яка викладає матеріал на камеру. А також у нас є третя Віка. Вона займається конспектами, одразу даємо вже готові конспекти до роздруковки. У нас є вже 5 безкоштовних уроків, і ми зараз плануємо старт продажів. Але насправді найважливіша частина, хто має бабусі дідусів, то я порадила просто оберігайте їх, цінуйте їх, подзвоніть, нагадайте, що ви їх любите.